Повітряні сили Збройних сил України знищили ще два російських літаки, які завдавали ударів керованими авіабомбами по позиціях наших військ. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Один винищувач-бомбардувальник Су-34 та один винищувач Су-35С. У свою чергу командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук у телеграму уточнив, що літаки було збито на східному напрямку. За його словами, російські рятувальники доповіли, що пілот Су-35 дрейфує лицом в воду в Азовському морі. Російські ж пропагандисти у мережі визнають втрату чергового Су-35 сьогодні, але знову наполегливо заперечують, що літак збитий Збройними силами України і наполягають, що всі російські літаки збиває російська ж ППО. Про вибухи у тимчасово окупованому Маріуполі стало відомо ще вранці. А згодом з'явилася інформація про падіння палаючого літака в районі села Рибацьке. Але в'їзд до нього окупанти вже перекрили. Нагадаю, що за три дні повітряні сили ЗСУ збили 6 літаків Російської Федерації. До слова, російський Су-34 пілот скерував у населені пункти на окупованій Луганщині. Чи були жертви, наразі невідомо. Про це повідомив голова Луганської ОВА Артем Лисогор. За його словами, пілот російського винищувача вчора скинув декілька керованих авіаційних бомб на позиції українських оборонців. Однак, коли підбили його, то він спрямував літак не в поля й ліси, а в населені пункти. Очільник ОВА каже, що жителі села Дякове побачили, як цей російський винищувач вбиває цивільних. Воно упало, де вулиця, прикинь? Де Любов Ніколаївна живе, за Мюнська?